ескіз. У Коломиї відбулася розважальна вікторина для молоді. Організували захід фахівці відділу у справах молоді та спорту міської ради спільно із компанією з Івано-Франківська, яка організовує інтелектуальні ігри. Участь взяли 7 команд – це студенти та учні міста. Ескіз – це розважальна вікторина, командний інтелектуальний відпочинок, щось на зразок брейн-рингу або що деколи. У Коломиї організували захід фахівці відділу у справах молоді та спорту спільно з компанією з Івано-Франківська. Хлопці вже проводили кілька разів для коломийської молоді інтелектуальну гру «Mind Game». Тепер вирішили запропонувати ще більш молодіжний формат – вікторину «Ескіз». У Коломиї найрозумніші, найінтелектуальніші студенти і школярі, це правда? Цікава ця гра інтелектуальна тим, що тут залучено багато мультимедіа, відео, аудіозаписи, фото, питання сучасні, цікаві, не наукові, а такі на кмітливість, на загальний розвиток людей. Для участі потрібно було сформувати команду від 4 до 10 осіб. У Коломиї зголосили 7 команд, розповідає головний спеціаліст відділу у справах молоді та спорту Коломийської міської ради Інна Якуб'як. Здебільшого це студенти навчальних закладів та учні старших класів. Цікаво, що наймолодшому учаснику турніру лише 13 років. Якраз дитина зараз знаходиться у команді, яка лідирує. Такий відпочинок підходить для людей будь-якого віку. Гравці мають змогу приємно відпочити, отримати позитивні емоції, кажуть організатори. У підсумку перемогу здобула збірна учнів коломийських шкіл «Демократи». Капітан команди, учень другої школи Олег Вишиванюк, каже, для них це вже не перша перемога. Нещодавно отримали перше місце на міському турнірі з брейн-рингу. Для молоді це хороша можливість інтелектуально розвинутися. І не тільки дуже весело і цікаво отримувати якісь такі запитання, це дуже розвиває наш мозок, звісно, дуже корисно для нас. Більше того, це хороша можливість розвинути якісь комунікації з іншими студентами, з іншими учнями інших навчальних закладів. Друге місце поєдинку здобула команда «Ерудити» економіко-правового коледжу, а третіми стали студенти політехнічного коледжу. Для призерів підготували кубки, грамоти та книги. Ольга Хириджук, Андрій Гарашчук, події НТК.